Вітаю! В ефірі новини на відкритому. У студії Яна Степаненко. І про перші події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Пожежа у дитячій лікарні на Космічні. Медики закладу відчули запах диму та викликали рятувальників. Коли ті прибули на місце, то виявили задимлення на цокольному поверсі. Причина – коротке замикання в холодильнику. Задимлення ліквідували за півгодини. Деталі з'ясовують, повідомили у прес-службі ДСНС області. В Україні створено Дніпровську митницю, яка об'єднала Дніпропетровську, Запорізьку, Полтавську та Кіровоградську структури. Нова митниця має 5 пунктів пропуску через державний кордон, 4 для авіаційного розмитнення, 1 для морського. Наразі до нової структури набирають фахівців. Найближчим часом більшість митних сервісів планують перевести на онлайн-платформу. Уже почала працювати система інтернет-скарг. Така є стратегія державної служби митної. Максимально знизити людську участь до процесу митного оформлення. Тому всі ризики при оформленні митних товарів, все заведено в комп'ютер. Реконструкція та ремонт шкіл, садочків, лікарень, доріг і спортоб'єктів – такі пріоритети обласної влади на 2020-й. Наступний рік керманичі регіону називають роком розвитку. На що саме підуть кошти – далі у сюжеті. Для лікарень планують закупити нове обладнання та автомобілі швидкої. На це в обласному бюджеті передбачено понад 100 мільйонів гривень. Вперше область отримала субвенцію на розвиток екстреної меддопомоги – майже 130 мільйонів гривень. Будуть як автомобілі швидкої допомоги на оновлення бази тієї, яка у нас є в області, також на навчання самих лікарів екстреної допомоги, ну і інших працівників. Пріоритет 2020-го – дороги. Їх ремонтуватимуть ще активніше. На наступний рік на оновлення автошляхів заплановано майже 1,5 мільярда гривень. Це втричі більше, ніж цьогоріч. У нас є дуже амбітна задача з дорогами розібратися якісно, якнайшвидше, тому що ми не можемо це, там, скільки років ми постійно їх будуємо, їх все немає і немає. Так що нам треба вже колись їх добудувати. В області також оновлюватимуть школи, садочки, лікарні. Створюватимуть комфортний простір для людей. Прийнята стратегія окончание тех объектов незавершенных, которые были начаты, строительство новых объектов, много интересных объектов, красивых, современных. Потом очень большое внимание, так сказать, зонам комфорта для людей. Это парки, скверы, ну, всякие такие моменты, которые именно будут видны нашим людям. Обласний бюджет на 2020 рік – майже 10,5 мільярдів гривень. Це менше, ніж цьогоріч. Зниження пов'язане з новою моделлю фінансування програм соцзахисту. Кошти йтимуть напряму до профільного департаменту облдержадміністрації та не враховуватимуться в обласному бюджеті. Марія Бондар, Юрій Креснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Обід поза домом теж буває смачним. Наша Марія Бондар відвідала традиційну їдальню в середмісті та їдальні в держустановах. І дізналася, що їдять під час обідньої перерви містяни та чиновники. Потрапити у найпопулярніші місця міської ради може кожен бажаючий. На обід прийшли і ми. Асортимент перших блюд змінюється щодня, а салати, гарніри та м'ясні страви завжди однакові. У меню цієї їдальні понад 30 страв. Готують смачно, страви дуже нагадують домашню кухню. Борщ, млинці і компот стали нам лише у 50 гривень. А ось до цієї їдальні можуть потрапити лише чиновники та депутати обласної ради. Ціни тут теж демократичні. Комплексний обід – приблизно 60 гривень. З величезного асортименту вибрати щось одне складно. Знову беремо борщ. У цій їдальні немає лінії роздачі. Всі замовлення виносять кухарі. Вони кажуть, всі гості, які прийшли вперше, обов'язково повертаються. Особливість нашої кухні в тому заключається, що всі наші дівчатки готують з душою. Щодня 6 років поспіль тут видають понад 50 видів блюд. Найчастіше відвідувачі беруть перші страви, картоплю та м'ясні відбивні. Найпопулярніший зимовий напій – какао. Комплексний обід тут обійдеться у 80 гривень. Для тих, хто поспішає, є можливість взяти їжу із собою. Найбільше відвідувачів в обідній час, але є і ранкові пташки. Серед таких – Карина і Настя. Ми часто сюди ходимо, нам дуже подобається це заведення. Тут можна дуже вкусно поїсти за невеличку ціну. Ми часто ходимо, особливо, коли у нас перериви після універа.
Всі їдальні об'єднує смачна домашня їжа за помірну ціну. Обід держслужбовця і пересічного містянина не відрізняється ані асортиментом блюд, ані вартістю. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Свято танцю. У Дніпрі вже в четверте відбудеться різдвяний бал «Мужність та грація». 22 грудня у Дніпропетровському театрі опери і балету на паркет вийдуть військові, їхні рідні та волонтери. Виконуватимуть вальс і танго, будуть танцювальні майстер-класи та ігри, приєднатися до яких зможуть і гості. А ще вперше на балу співатиме волонтерський хор. У нас є ще такий приємний сюрприз для тих, хто прийде до нас в гості. Є можливість залишитися безкоштовно на спектакль «Свадьба Фігара», який буде у 18:00 в оперному театрі. Тобто можна так поєднати і бал, і після цього залишитися на спектакль, зробити собі такий вихідний. На новорічні свята центр Дніпра перекриють. Про це йдеться у розпорядженні міського голови. 21 грудня рух обмежать із 17 до 22 на проспекті Дмитра Яворницького, від вулиці Воскресенської до Михайла Грушевського. Перекриють шлях також в ніч з 31 грудня на 1 січня та 6 січня з 18 до 22. 19 грудня відкриває сезон новорічних свят. Дніпряни вже активно купують подарунки рідним та друзям. Гарним презентом і для дітей, і для дорослих є розвиваючі та інтерактивні іграшки. Українська асоціація індустрії іграшок радить купувати такі подарунки в мережевих крамницях та перевіряти сертифікати якості, де зазначені матеріали та місце виготовлення іграшки. Качественна ігрушка, вона не може стоїти дешево. Но производители, и мы в том числе, работаем для того, чтобы найти этот правильный баланс между ценой и качеством игрушки. Безусловно, я не могу рекомендовать родителям ходить покупать игрушки на рынке в малоизвестных магазинах, потому что там, к сожалению, нет контроля за качеством. З наближенням свят актуальна і покупка ялинки. Останнім часом дніпряни віддають перевагу штучному дереву. Чим воно краще за натуральне, знає наша Олександра Філь. Ольга полюбляє натуральні ялинки, але вже понад 10 років ставить вдома штучну. Вона не жовтіє та не осипається, каже жінка. До того ж, штучне дерево набагато красивіше. Я считаю, что лучше искусственное, потому что, во-первых, это можно поставить в любой момент, когда захочешь, убрать елку, когда захочешь, это чисто, ну и сохраняются наши леса и экология. Попри переваги, у штучної ялинки є й недоліки. Вона може викликати алергію і навіть отруєння, якщо виготовлена з неякісних матеріалів. Тому треба знати кілька правил вибору новорічного дерева. Вам необходимо уточнить у продавца наличие сертификата качества. Елка должна быть выполнена из экологичных материалов, она не должна иметь запаха, не должна вызывать аллергию. Также она должна быть устойчивой, не должна воспламеняться и не должна осыпаться. Головна небезпека ялинки – займання від короткого замикання гірлянд. Але якісне штучне дерево не горить. Від вогню воно лише плавиться. Самі популярні ялинки у нас є ялинки з ліски. Також у нас є в наличі літі ялинки, які більш довговічні, але й стоять дорожче. Всі інші характеристики ялинки – питання смаку. Штучні дерева різного кольору – від зеленого до рожевого. І з різним дизайном – від імітації снігу до вбудованої підсвітки. Олександра Філь, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». І про погоду. Сьогодні хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря від 5 до 9 тепла. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.